Найбільша в світі виставка гелікоптерів відкрилась в американській Атланті. Серед контрактів – домовленість українського МВС з Airbus про постачання Україні гвинтокрилів для створення єдиної системи авіаційної безпеки і цивільного захисту країни. Апарати, які отримає Україна, бачив Дмитро Онопченко. Хелі-експо щороку проводять в різних містах Америки. Лас-Вегас, Даллас, зараз Атланта. Тому експерти і преса у буквальному сенсі слова подорожують слідом за виставкою по країні, щоб із перших вуст дізнатися про головні тенденції. А провести переговори і особисто подивитися на новинки, які їхні країни купили чи то збираються купити, зазвичай приїжджають глави крупних корпорацій, урядовці. Від України тут зараз міністр внутрішніх справ та голова служби із надзвичайних ситуацій. Масштаби вражають. 100 тисяч квадратних метрів території, понад 700 компаній-учасників, 60 різних моделей вертольотів з усього світу. Але найбільша експозиція у французького Airbus. Точніше, його підрозділу, що займається виробництвом гелікоптерів. Структури зі щорічними доходами в 6 мільярдів євро. І навіть для неї, компанії, що укладає угоди по всьому світу, український контракт зараз один з найважливіших. Це ключовий контракт для нас. Головний виклик – зробити його успішним. Почати поставити Україні перший гелікоптер. Це було найскладніше, але ми зробили це. Завдяки налагодженій співпраці з українським міністерством внутрішніх справ. Далі прагнемо успіху. Але якщо першим в цьому українському контракті був гелікоптер, що давно на ринку, то зараз вся увага ось до цієї моделі. Найбільша гордість Airbus H145. Здатний працювати як в умовах спекотного клімату, так і у високогір'ї. Україна отримує ці машини для національної поліції. Але тут, в Атланті, модифікована модель 145-го. І під час Хелі-Експо сьогодні підпишуть домовленість, щоб 10 гелікоптерів, які Україна має отримати за контрактом, були вже нової серії. І Київ отримав їх одним з перших. Всього ж гвинтокрилів має бути 55. Нові і капітально відремонтовані. Ця модель спеціально розроблювалася для роботи на високогір'ї. І це єдиний вертольот в світі, який досяг вершини Евереста. І тому наші гори від 2,5 кілометрів теж не проблема. І ми, я сподіваюся, будемо спасати абсолютно всіх наших туристів, хто у нас там потерявся або застряг. Це важливо для нас. Таким чином вітчизняна МВС створює єдину систему авіаційної безпеки і цивільного захисту. Рятувальні операції, охорона кордону, боротьба із тероризмом, медична евакуація – все це можна буде робити з повітря. Вартість контракту – 555 мільйонів євро. Він міждержавний, тобто, по суті, Франція кредитує своїми грошима купівлю Україною французького ж авіапарку, а деталі якраз і обговорюватимуть саме сьогодні в Атланті. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».